Чернігівський дитячий садок номер 23 працює з 1963 року, а у 90-х тут почали з'являтися перші групи для дітей з вадами зору. Згодом заклад став уже повністю спеціалізованим. Такі дітки потребують додаткової уваги, аби змогли повноцінно вступити у доросле життя, наголошує директор садочка Надія Мелашич. Зараз сюди ходять 111 дітей. На жаль, таких дітей стає все більше і більше. Зумовлено це не тільки генетикою, але і умовами виношування дітей і догляду за новонародженими. Тому діток дещо більше, ніж потрібно, але на сьогодні справляємося. Чудовий подарунок до 1 вересня – тактильний дитячий майданчик. До цього батьки намагалися якось облаштувати ігрову зону самостійно. Ми з 2 років ходимо в цей садочок. Дуже задоволені садочком, прийшли наче в сім'ю і дуже столкнулися з такими проблемами стосовно майданчиків в нашому садку. Ми дуже шукали і свої кошти, і спонсорів. У дітей з вадами зору гальмується фізичний розвиток, адже хлопчики і дівчатка, які погано бачать, рухаються несміливо. Тож такі ігрові майданчики потрібні не лише для забави. Я прекрасно розумію, що таке виховувати, а дитинка з особливими потребами потребує просто трошки більше уваги, більше любові. Вправляння кожного дня в тому, щоб, наприклад, піднятися по сходах якихось і спуститися вниз. Навіть адаптація до того, що кружляється карусель, яка є на ігровому майданчику. Кожного дня ці вправляння додають дітям впевненості в собі, впевненості в рухах. Подарунку радіють і вихованці садочка, і батьки. Адже тепер дітлахам не просто буде веселіше гратися, вони набуватимуть необхідних навичок для повноцінного фізичного розвитку.